Журналісти, Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу. Тема наступного брифінгу – франко-українська програма обміну для студентів та викладачів із делокалізованих університетів Донбасу. Нашим спікером буде Анастасія Формічева, виконавчий директор Ukraine Cosmopolitan Project Foundation. Я запрошую Анастасію на сцену. Bonjour. Du 15 au 24 février, l'organisation Cosmopolitan Project Foundation accueillera les présidents de plusieurs universités délocalisées de l'Est de l'Ukraine, ainsi que 15 étudiants souhaitant poursuivre leurs études en France. Du 15 au 24 février 2015, l'organisation Cosmopolitan Project Foundation accueillera une délégation de plusieurs représentants d'universités délocalisées de l'Est de l'Ukraine, ainsi que 15 étudiants souhaitant poursuivre leurs études en France. Всім доброго дня. Отже, з 15 до 28 лютого Cosmopolitan Project прийме делегацію з України, в тому числі 15 українських студентів, які приїдуть до Франції. Dans la lignée de plusieurs projets menés en France et en Ukraine visant à promouvoir la coopération universitaire et scientifique, l'engagement étudiant dans les universités ainsi que la mobilité étudiante entre la France et l'Ukraine, l'organisation Cosmopolitan Project Foundation a participé à l'organisation de la venue des 2 délégations de recteurs et de présidents d'universités ukrainiens et français à Paris et à Kiev, respectivement en novembre 2014 et juin 2015. Організація Cosmopolitan Project вже організовувала 2 подібні делегації, які відбулися відповідно в 2014-2015 році. Це була делегація ректорів українських вищих навчальних закладів до Парижа і навпаки делегація представників французьких навчальних закладів до України. Dans le cadre de la volonté manifestée par les universités franciliennes et ukrainiennes de mettre en commun leurs ressources académiques, nous avons créé un programme d'échange de 10 jours à Paris visant à permettre aux étudiants issus des universités délocalisées de l'Est de l'Ukraine ayant souhaité poursuivre leurs études en France à la rentrée 2016 de découvrir le fonctionnement des universités européennes et de faciliter leur poursuite d'études en France. Отже, саме в цьому контексті інтенсивних франко-українських обмінів ми замислили і втілили в життя, починаємо втілювати в життя цю франко-українську програму, в межах якої українські студенти, зокрема із делокалізованих університетів Донбасу, зможуть поїхати до Франції для того, щоб продовжити свої навчання, починаючи з вересня 2016 року. Ce projet a été mis en place avec la région Île-de-France, la Fondation Renaissance, la Conférence des présidents d'université, et en partenariat avec les ambassades de France en Ukraine et d'ambassades d'Ukraine en France. Партнерами цього проєкту є регіон Île-de-France у Франції, також Міжнародний фонд відродження, Посольство Франції в Україні та Посольство України у Франції. Une nouvelle conférence de presse sera organisée avec l'ensemble des partenaires afin de faire le bilan de cette rencontre qui aura lieu donc à Paris du 15 au 24 février. Отже, найближчим часом, вже в лютому цього року, буде організована інша конференція за участі усіх партнерів цього проєкту. Тоді ми зможемо розказати про результати зустрічі, яка відбудеться в Парижі, як я вже говорила, з 15 до 24 лютого 2016 року. Ce programme permettrait d'une part aux étudiants de se familiariser avec le domaine universitaire européen dans la perspective d'une mobilité à la rentrée suivante. Цей візит допоможе українським студентам трішечки познайомитися із французькою академічною культурою і полегшить для них можливості університетської мобільності, яка стане можливою із вересня 2016 року. Et d'autre part, de permettre aux universitaires de s'inspirer du fonctionnement universitaire de l'Union européenne dans le cadre des réformes actuelles, de suivre une formation afin de connaître les outils de financement européens et de permettre aux universités françaises de développer des doubles masters, double cursus, double programme avec les universités délocalisées de l'Est de l'Ukraine.
Тим часом українські університети, представники вищих навчальних закладів України під час цього візиту зможуть більше дізнатися про європейську систему університетської освіти, дізнатися, зокрема, про ті реформи, які зараз відбуваються в європейській університетській освіті, дізнатися більше про ті заходи, засоби, які можна отримувати додаткове фінансування. Зайве говорити, що це є надзвичайно важливим для університетів українських і, зокрема, для делокалізованих університетів Донбасу. Le programme comporte donc 4 axes principaux. Un échange et une sensibilisation dans le cadre de la convergence entre le système ukrainien et le système européen sur des aspects tels que l'implication des étudiants dans leur université, le fonctionnement universitaire dans l'Union européenne, l'organisation de la recherche dans le domaine scientifique et celui des sciences humaines. Maintenant, est-ce que vous pouvez répéter point par point? Le programme comporte 4 axes principaux. Отже, в програмі є 4 основних напрямки. Un échange et une sensibilisation dans le cadre de la convergence entre le système ukrainien et le système européen. Отже, перший напрямок – це ознайомлення українських вищих навчальних закладів із європейською системою університетської освіти. Sur des aspects tels que l'implication des étudiants dans leur université, Зокрема, в такому аспекті, як участь студентів в університетському житті в їхньому університеті. le fonctionnement universitaire dans l'Union européenne, Також студенти зможуть дізнатися, як функціонує університет в Європейському Союзі. l'organisation de la recherche dans le domaine scientifique et celui des sciences humaines. А також дізнаються більше, в який спосіб організоване наукове життя в європейських університетах Європейського Союзу. Une sensibilisation à des domaines d'études n'étant peu enseignés dans les universités ukrainiennes, par exemple. Ми вважаємо, що в українських університетах трішки бракує розуміння того, як функціонує європейський університет. Un échange culturel et un approfondissement de la connaissance des institutions françaises et européennes. Також є важливим культурний обмін поміж Україною і Францією. Et une favorisation de la mobilité étudiante franco-ukrainienne. І також підтримка академічної університетської мобільності поміж Україною та Францією. Concrètement, ce programme inclura une immersion des étudiants ukrainiens dans plusieurs universités françaises, Якщо говорити конкретно, то реалізація цієї програми призведе до того, що українські студенти будуть більшою мірою присутні у французьких університетах. des conférences afin de permettre aux universitaires et aux étudiants d'appréhender le modèle universitaire français, Також будуть проведені певна кількість конференцій, на яких будуть обговорюватися ті реформи, які потрібно зробити українській освіті для того, щоб відповідати європейським, французьким, зокрема, стандартам. des échanges entre les communautés universitaires françaises et ukrainiennes pour la formalisation d'accords, Також важливим результатом імплементації цього проєкту буде ознайомлення, діалог поміж українським та французьким університетським науковим середовищем, і відтак це може вилитися у формалізації цих стосунків у вигляді двосторонніх франко-українських університетських угод. ainsi qu'une visite des institutions européennes. І також передбачено візит європейських інституцій до України. Donc ce projet s'inscrit dans le prolongement de la volonté manifestée par le gouvernement français de s'impliquer sur la question de l'éducation en Ukraine. Отже, цей проєкт є прямим продовженням бажання французького уряду брати активну участь у розвитку вищої освіти в Україні. Et donc dans le prolongement de 2 rencontres précédemment organisées par l'ambassade de France en Ukraine ayant eu lieu en novembre 2014 et en juin 2015. І цей проєкт є продовженням попередніх 2 проєктів, які мали місце в листопаді 2014 та влітку 2015 року, коли посольство Франції в Україні вже організовувало такі франко-українські університетські зустрічі. Merci beaucoup. Дякую за вашу увагу.
Дякую дуже. Переходимо до серії питань-відповідей. Колеги, чи є, можливо, питання або уточнення? Так, будь ласка, представляйтесь. Bonjour, c'est Inès Marie de l'Ukraine Crisis Media Center. Je voudrais bien demander, est-ce qu'il y a déjà des universités dont les étudiants vont partir en France pour les études dans le cadre de cet échange? Et ensuite, est-ce qu'il y a déjà des personnes définies qui vont partir? Merci. Отже, мене звати Марія Ємець, Український кризовий медіа-центр. Перше запитання. Скажіть, будь ласка, чи вже визначене коло тих університетів, які будуть у Франції приймати українських студентів? Donc, les étudiants ont été sélectionnés dans 5 universités dans lesquelles nous avons fait parvenir des critères de sélection. Les étudiants nous ont envoyé eux-mêmes leur candidature. Ces critères de sélection portaient notamment sur la maîtrise de la langue française, la maîtrise de la langue anglaise, un projet d'études défini dans une université française, ainsi qu'une évaluation personnelle des universités. Отже, що стосується вибору студентів в Україні, то цей вибір потенційних учасників цієї програми був в Україні здійснений в межах 5 українських університетів. Критерії відбору були достатньо чіткі і визначені. Це було, по-перше, хороше знання французької мови, по-друге, знання англійської мови, по-третє, хороша дослідницька пропозиція, яку подавали студенти, і наостанок загальна оцінка кандидата під час співбесіди. Дякую. Чи є ще питання або уточнення? Якщо питань та уточнень немає, тоді на цьому будемо завершувати прес-конференцію. Дякую дуже вам і до зустрічі. Дякую. Колеги, я нагадую, що наш наступний брифінг рівно о 12-й годині.